Угорський міністр з європейських справ Янош Бока повідомив, що Будапешт припинив свою так звану миротворчу місію щодо України. Про це пише видання ЕльПАІС з посиланням на джерела зустрічі угорського прем'єра Віктора Орбана з лідерами Російської Федерації Китаю, а також з Дональдом Трампом щодо обговорення України, у нібито. Мирні місії, які збіглися з початком піврічного головування Угорщини у Раді Євросоюзу, викликали обурення у більшості столиць та в інституціях спільноти, які закликали до помсти Будапешту і вже бойкотують зустрічі на високому рівні організовані Угорщиною. Нагадаємо собі спершу деталі цього турне від Віктора Орбана, що в липні вважав себе, мабуть, чималим миротворцем. Все починалося так вдало на другий день головування Угорщини в ЄС. Віктор Орбан вперше після вторгнення Росії приїхав до Києва щоб зустрітися з Володимиром Зеленським, що виглядало як спроба налагодити відносини. Після цього справи швидко пішли на спад для інших 26 країн-членів ЄС без будь-якої координації з союзниками. Орбан через три дні прямував до Москви, щоб зустрітися з Владіміром Путіним. Потім Пекін, а потім курорт Дональда Трампа Маралаго у Флориді, де пара посміхалася перед камерами, піднявши великі пальці вгору. За словами джерел, після суперечок з країнами ЄС, угорський міністр з європейських справ Янош Бока надіслав країнам ЄС ноту, який повідомив, що Угорщина припинила свою миротворчу місію щодо. України видання «ЛПІС» пише, що ця заява мала б знизити напруженість між Будапештом та Євросоюзом, викликану спробами Орбана обговорити війну з Путіним та Сі Цзінпіном за спиною офіційних представників Євросоюзу. Однак у тамтешніх столицях сумніваються у правдивості цієї заяви і вважають, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан великий провокатор і може знову розпочати цю місію, коли захоче. Поки вона на паузі, угорський політик, фігурально висловлюючись, вирішив відчинити двері поміж раєм і пеклом. Тепер до геополітичних термінів. Єврокомісія попросить Угорщину пояснити, яким чином країна має намір пускати до себе за спрощеною процедурою громадян Білорусі та Росії, і як виконуватимуться вимоги щодо в'їзду до Шенгенської зони. Угорщина, яка є членом цієї зони. Послабила в'їзд на свою територію для громадян двох країн агресорок. Відтак Єврокомісія має план комунікувати з угорською владою щодо цього питання. Відомство також хоче з'ясувати наскільки масштабними будуть візові послаблення та як відповідатимуть нормам безпеки. Росія є загрозою безпеки для ЄС. Усі інструменти на рівні країн-членів і ЄС повинні забезпечувати безпеку Євросоюзу і брати до уваги безпеку Шенгенської зони. Загалом це стосується не лише наявності віз або чинних посвідок на проживання, але й відсутності їх у червоних списках у базах даних Шенгену. Після візиту Віктора Орбана до Москви Будапешт включив громадян Російської Федерації та Білорусі до програми так званої національної карти. Вона видається для охочих працювати в Угорщині на два роки з можливістю продовження. Спеціальної перевірки власників національної карти на європейському рівні не проводиться, і це, в принципі, справедливо викликало занепокоєння у сусідів Угорщини і не тільки. Литва тим часом звернулася до європейської комісії зі скаргою на рішення Угорщини спростити процедуру в'їзду для громадян Росії та Білорусі, заявивши, що цей крок загрожує безпеці Європейського союзу. Ми неприємно здивовані інформацією, що з'явилась у змі про занесення Угорщини російських і білоруських громадян до своєї національної імміграційної програми, що дасть їм змогу вільно в'їжджати та переміщатися в межах шенгенської зони. Цей крок угорщини становить дуже серйозну загрозу безпеці шенгенської зони та багатьох європейських країн, тому на нього необхідно відреагувати на рівні ЄС. Литва звернулася до Єврокомісії з проханням провести аналіз рішення Угорщини з погляду цілісності шенгенської зони та запобігання загрозам для неї. Габріелю Сланцбергіс зазначив, що окремої оцінки потребує те, що Угорщина ухвалила це рішення у той час, коли європейські країни стикаються з почастішенням актів саботажу і диверсії, за якими як вважають стоять російські спецслужби і розвідка. У той час, як більшість європейських країн шукають способи ефективного захисту від цих атак, угорщина не тільки перешкод. Ходжає таким зусиллям, а й своїми діями сприяє або принаймні полегшує ворожі щодо безпеки європейських країн дії, заявив глава литовської дипломатії. На його думку, ця ситуація робить ще більш актуальними дискусії на європейській арені щодо Угорщини. Ця країна каже пан Ландсбергіс, повинна утримуватися від кроків, які підривають спільні політику та інтереси Євросоюзу. Це також посилює актуальність пошуку адекватної відповіді на подібну позицію однієї з держав-членів. Я ж нагадаю, шенгенська зона це європейський простір, у якому був скасований прикордонний контроль на внутрішньому кордоні. Ця геополітична, скажімо так, ділянка. Включає в себе 27 держав. Це усі країни, що належать до ЄС, окрім Ірландії та Кіпру. Також до зони належать країни, що не входять до альянсу: Ісландія, Норвегія, Швейцарія і Ліхтенштейн. Хто зна хто приїде з Росії та Білорусі за спрощеними умовами? Можливо, російські агенти вони й так проникали у європейські спільноти, а тепер зробити це буде ще легше. Дуже і не дивно, що заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський пропонує Угорщині вийти з Європейського Союзу. Я не дуже розумію, чому Угорщина хоче залишитися членом організацій, які їм так не подобаються, і які очевидно погано до них ставляться. Чому Орбан не створює союз з Путіним і деякими авторитарними державами такого типу? Це так, якщо ти не хочеш бути членом клубу, ти завжди можеш вийти. Безумовно, зараз це антиєвропейська, антиукраїнська та антипольська політика, сказав заступник міністра. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, реагуючи на позицію польського МЗС, заявив, що чинний польський уряд критикує і звинувачує нас в тому, що ми імпортуємо з Росії нафту необхідну для функціонування країни. Хоча, за його словами, поляки. Також є серед клієнтів однієї з найбільших російських нафтових компаній. Тож про паливо говоримо з вами далі. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав неприйнятною пропозицією Європейського союзу здійснювати транзит нафти з Хорватії замість російського лукойлу, на який накладені українські санкції. Хорватія просто не є надійним транзитером. Вона не надійна, тому що спочатку війни підвищила транзитну ціну на нафту у п'ять разів порівняно з середньоринковою. Вона не надійна, тому що унеможливила для угорської нафтогазової компанії довгострокові контракти на транспортування нафти. Йдеться у дописі. Політик також додав, що не були здійснені інвестиції, необхідні для збільшення пропускної здатності трубопроводу у Хорватії. а Показники максимальної пропускної здатності ніколи не були доведені. Сіярто повідомив, що напередодні, 1 серпня, віцепрезидент Єврокомісії Валдіс Домбровськіс надіслав йому та прем'єру словаччини Роберту Фіцо листа, у якому написав, що Україна не загрожує поставкам ні Угорщині, ні словаччині. Крім того, є ще один трубопровід через Хорватію. Скандал! Лист віцепрезидента ще раз доводить, що українці можуть дозволити собі робити з країнами-членами ЄС все, що завгодно, особливо якщо вони виступають за мир і не постачають зброю. Нагадаю, наприкінці червня Україна запровадила санкції проти російської корпорації Лукойл, заборонивши транспортувати нафту компанії через свою територію до Угорщини та Словаччини. Цей крок обурив низку словацьких та угорських офіційних осіб, які заявляли, що це поставить під загрозу їхню енергетичну безпеку. У відповідь вони почали висувати погрози про можливі обмеження на імпорт палива в Україну. 29 липня. Міністерство енергетики повідомило, що Україна не блокує транзит усієї російської нафти до Угорщини та Словаччини, а тільки Лукойлівської. 31 серпня Денис Шмигаль заявив, що санкції, запроваджені Україною на транзит нафти російської компанії Лукойл до Словаччини та Угорщини, не є загрозою для енергетичної безпеки Словаччини, а їх скасування не є предметом для обговорення. І вже нині з'явилася заява глави МЗС Хорватії. Бо ж теза про те, що Хорватія ненадійна для транзиту нафти країна, викликало обурення в Загребі. Це політично глибоко образлива заява, яку ми не очікували почути від представника країни на недоброзичливі кроки, якої ми вже давно реагуємо вкрай стримано і помірковано.